13:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго дня. Сьогодні останній день, коли виборці можуть змінити місце голосування. Олег Торкало, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради, повідомив, відділи працюватимуть у усій області до 18-ї години. Опівдні біля відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради черг немає. Заяви на зміну місця голосування подають поодинокі відвідувачі. Приїхала в гості к мамі. Приїхали в гості до мами. Ми з Харкова. Вирішили змінити тимчасове місце голосування. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, в останній день зміни місця реєстрації голосування перед президентськими виборами за півдня прийняли більше виборців. Набагато зменшилося, можна сказати. Якщо на президентських і в першому турі, і в другому було приблизно 2200 виборців змінювали місце голосування, то станом на сьогоднішній ранок ми маємо 1200. Ну, можливо, сьогодні в останній день десь орієнтовно до 300 чоловік, я думаю, буде, більше не буде. Тобто суттєво це десь на 25-30% зменшилась кількість. Відділи ведення Державного реєстру виборців в області працюють сьогодні до 18-ї години. Хто не встиг до цього часу подати документи про зміну місця голосування, має звертатися до суду. Тимчасово змінити місце голосування можна за 5 днів до дня голосування, тобто 15 липня. Після цього не передбачено. Внести себе до списку, якщо не внесений ніде на жодній дільниці, можна за рішенням суду до 18 липня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Пам'ятний камінь воїнам АТО встановили у мікрорайоні Дубове, що в обласному центрі. Про це розповів голова ради громадської організації учасників бойових дій Микола Козак. За його словами, зі сміттєзвалища, котре було на масиві будівельник, учасники АТО планують створити зону відпочинку. За словами Миколи Козака, громадські активісти та воїни АТО на колишньому сміттєзвалищі висадили ялини та ясені. Це ми відкрили пам'ятний камінь захисникам територіальної цілісності України. Тут було отам звалище, сміття, ми десь 7 машин вивезли, розумієте, плюс розрівняли тут, прибрали сміття і лише подібне. За словами місцевої мешканки Надії Буднарчук, за місяць учасники бойових дій прибрали смітник, котрий тут був впродовж 15 років. Все, з масивів звивозили мусор. Хто строїтельний, хто такий, хто відра, хто що міг вивозити. І тут вирішили учасники забрати собі і поставити пам'ятник. І цей пам'ятник зробили за місяць його. Всіх людей зібрали, вивезли мусор, очистили, все прибрали, почали садити дерева, щоб прийшли і посиділи, віддихнули. І в мене онуки ростуть, і я тут приписую. Михайло Жила, Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.